обережно на дорозі. Державтоінспекція Вінниччини проводить профілактичні акції під умовною назвою «Пішохід». Підгучномовець та з підвищеною уважністю даївці стежили за тим, як пішоходи виконують вимоги дорожньої грамоти. Але шукати порушників не довелось. Вони просто кидались під колеса автомобілів. І у кожного свої на то виправдовування. Багато сумок, і я думаю, навкосую мені. Зачекайте. То ви ж наражаєте на небезпеку себе. Давайте я вам вручу таку пам'яточку, щоб ви почитали і після цього не порушили. Не буду більше, кидайте в сумку. А ви на автобус пішете? Да, да. Ну дивіться, ви ж наражаєте на небезпеку своє життя, здоров'я. Буду обережний. Буду обережний, ребята. Безвідповідальних пішоходів запрошували у профілактичний автобус і крутили їм кіно. У ньому реальні кадри дорожньо-транспортних пригод, які трапились з вини пішоходів. Жахливе враження. Говорить про те, про що говорить, що треба дотримуватися всім правил. І водіям, і пішоходам. Серед основних причин ДТП даївці називають раптовий вихід на проїжджу частину та перехід поза зеброю. У двобої людини з автомобілем найбільше ушкодження отримує саме пішохід. Це травми різного ступеня тяжкості, від закрито-черепно-мозкових травм до різних переломів та різноманітні тяжкі травми. У ДАІ кажуть, найчастіше люди опиняються під колесами у темну пору доби. Тож радять чіпляти на одяг флікери, світловідбиваючі елементи. Вони мають різну конфігурацію і легко кріпляться. При попаданні світла фар на даний флікер пішохода може бути помітно до 400 метрів, що дає змогу самому же водію зменшити швидкість, а також оцінити правильну дорожню обстановку. Вартість флікеру від 15 до 40 гривень. З роками його властивості не зникають. Під час проведення операції під умовною назвою «Пішохід» порушникам флікери дарували. Це потрібно постійно використовувати, носити на руці, коли ти знаходишся на вулиці, ввечері, да, особливо в темну пору доби, і тебе буде досить добре видно водіям. Коли ти будеш переходити дорогу, будуть бачити, що дитина переходить дорогу, що йде саме пішохід. Віка, ти знаєш, де потрібно пішоходам переходити дорогу? Вже да, знаю. У ДАІ нагадали, за перехід дороги в недозволеному місці чинним законодавством передбачений штраф. Та стягнути його можуть тільки з тих, хто має при собі посвідчення особи. Виносимо штраф від 51 до 85 гривень. За 8 людини. Ну, люди бувають, соглашаються, то ми пишемо 51 гривню. І в 15-денний термін вони зобов'язані заплатити даний штраф. Утім, на штраф автоінспектори особливо не сподіваються, а більше на свідомість людей. Хоча наразі статистика свідчить, кожна третя аварія трапляється з вини пішоходів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».